Вітаю! Сьогодні ми у спортклубі Андрія Пушкаря, багаторазового чемпіона України та світу з армреслінгу. 5 років тому спортсмена не стало, а його справу продовжує дружина Світлана Пушкар. Вітаю вас! Вітаю! Чому взялися, власне, за справу свого чоловіка? Чому для вас це було важливо? Сформувалася велика цінність цієї справи, якою займався Андрій, тому що я її споглядала протягом 10 років. Змагання, турніри, тренування, його робота з дітьми, з молоддю, його суспільна робота, яку він проводив в межах району, міста, області і навколишніх громад. Він сам вкладав спорт, тренувався, займався, об'їздив, насправді, дуже багато, понад 40 країн світу. Це все заклало в мені цінність спорту і цінність того, що тут є. А тут є спортивний клуб, велика добротна база для тренувань і величезна команда дітей, молоді, яку започаткував Андрій і його батько Анатолій Федорович Пушкар. Позаду нас нагороди. Що це за нагороди і чим вони для вас, власне, особливі? Тут понад 100 медалей Анатолія Федоровича Пушкаря. Анатолій Федорович – срібний призер чемпіонату світу з армспорту. І ці медалі, кубки він виборов за 10 років життя. Тоді його не стало, на жаль, але ось є ці здобутки. І Анатолій Федорович – фундатор цього спортивного клубу. Він його започаткував приблизно в 2005 році. І спортивний клуб почався буквально з гирі і двох гантелей. Але виріс ось до такого, насправді, великого. А це книжка, яку написав Анатолій Федорович про свого сина, народжений, щоб перемагати. Вона також має дуже важливе значення, тому що тут про старт і про шлях Андрія до чемпіона світу. Розкажіть про нагороди Андрія. Тут медалі Андрія Пушкаря, заслуженого тренера України з армспорту. Тут понад 250 медалей, зібраних з різних куточків світу. Єдиний континент, на якому Андрій не був, це Австралія і Антарктида. Тут є медалі Сполучених Штатів, з Італії, з Бразилії, Польщі, Об'єднаних Арабських Еміратів, Південно-Африканської Республіки. Тому що в кожен куточок він літав, їздив, представляв Україну на п'єдесталах. І також бережете пояс Андрія. Пояс інтерконтинентального чемпіона світу. Андрій Пушкар виборов його в 2016 році в Лас-Вегасі. Дуже важкому, надзвичайно важкому поєдинку з американцем. Зокрема, мав велике значення для нього, для його спортивної кар'єри. Ну і зараз пам'ять для нас. Ми у родинному гнізді Пушкарів, і саме тут осередок армспорту у Кременці. Чи зіткнулися з певними труднощами, коли, власне, переймали справу чоловіка? Звичайно, труднощів було дуже багато, тому що коли обвалюється частина життя звичного, обвалюється все. Тобто, коли втрата відбувається, я думаю, що це в кожної людини, я не унікальна в цьому. Так буває. І, звичайно, зруйнувалося все. І доводилося оце все, що вів Андрій, комусь брати, передавати, працювати, щоб все продовжувало працювати. Тому що, крім спортивного клубу одного, другого, ще є спортивна команда, є федерація армреслінгу Тернопільської області. Доводилося знаходити сили там, мені, збирати себе, то крім того, що ж багато всього навколо. Йшло життя, воно не могло зупинятися. Ні тренування, ні бізнес, ні виховання сина і догляд за ним. Я люблю спорт, це класно. Коли ти перший раз приходиш, то тобі, звичайно, важко. А вже на інші рази тобі стає легше і легше. Я хочу бути спортивним, як тато Андрій. Скільки зараз учнів у вашій школі? Зараз тут тренується понад 100 дітей. Ці діти, юнаки, молодь складають собою велику частину збірної команди з армспорту України. Зазначу, що нашу команду бояться. Коли ми кудись їдемо на змагання, наші вихованці їдуть, про них знають. Знають, наскільки підготовлені, так? Так, вони залишають про себе гарні враження. Часто приїжджають на змагання і збирають там багато призових медалей. Привозять їх сюди. Тут в цьому залі багато медалей командних. Хочу потрапити в збірну Україну і мати майстра спорту України по пауерліфтингу та пауерпресингу. На самому початку я толком навіть 10 кілограм не міг підняти. Але поступово з кожним місяцем я став прогресувати і вже добився якихось невеликих
висот в вазі. Чи достатня матеріальна база, власне, матеріально-технічна? Чи, можливо, щось потрібно поліпшити і чи працюєте над цим? Звичайно, постійно працюю над покращенням бази для тренувань. Досконалості немає меж. Хотілося б багато чого іншого, але з іншого боку, тут є всього достатньо. Для рукоборства, для загальної фізичної підготовки, для зміцнення сили, здоров'я і фізичної сили, і сили духу. Тут всього достатньо. За фахом ви психотерапевтка і зараз волонтерите, надаєте допомогу родинам загиблих військових. Розкажіть про це. Так трапилося, що я можу з тим працювати, тому що маю і досвід психотерапевтичний, і свій досвід втрати не однієї. Це те, чим я зараз можу принести чи не найбільшу користь. Втрата і смерть – це теми, які в суспільстві достатньо табуйовані. Їх бояться. Навіть попри те, що війна? Попри те, що війна, так. Тих тем остерігаються. Про смерть не хочуть говорити, не хочуть озвучувати. Працюю з дружинами загиблих, працюю з військовими, працюю з родинами людей, зниклих безвісти на війні. І крім того, ще працюю з педагогами, з освітянами про те, як працювати в школі з дітьми, які переживають втрати. Тому що це така величезна сфера роботи, де потрібно враховувати дуже багато моментів. І роботу з родиною, з дитиною, взаємодію з однокласниками, роботу з класом і роботу навіть над змістом навчальної виховної програми, яка постійно є в школі. А зараз готуюся до роботи з психологами, з якими також будемо працювати по питаннях втрати, як бути з дітьми, які втратили в школі, чим їм допомогти, як бути з ними. Тому що про це мало працюють, мало про це говорять, а я можу це робити. Волонтерська ініціатива «Небайдуже». Як долучаєтесь до неї? Я долучаюся до неї як психотерапевт і як колега тих людей, які там працюють, тому що ініціативу заснували мої колеги, мої добрі знайомі, тобто люди, яким я довіряю, яких знаю багато років. Ми там всі працюємо над тим, щоб покращити психічне здоров'я населення України. Ну і рятувати від наслідків війни, від втрат, рятувати від посттравматичних стресових розладів і бажано не допускати їх своєю роботою. Тобто ті люди, які приходять на психотерапію вчасно, вони, по суті, можуть не зіткнутися вже з посттравматичним стресовим розладом. Ініціатива працює дуже добре, тому що є сайт, там можна подати заявку і описати там декілька слів про себе, що я хочу. Це безкоштовно, можна до вас звернутися, заповнивши заявку, і ви відгукнетеся, так? Це не тільки я, там величезна команда психотерапевтів, психологів, тому що я не можу з усіма працювати, наприклад. З багатьма людьми в цьому місці в мене є перетини. Це забороняє етичний кодекс працювати з тими людьми, кого ми знаємо, з ким ми дружимо, з ким ми товаришуємо чи перетинаємось по роботі. Найкраще працювати з тією людиною, яку ви не знаєте. Які найважчі випадки у вашій професійній діяльності? Можливо, якісь конкретні ситуації були, коли людина не розуміє, що їй потрібна допомога? Складність допомоги в тому, що людина не звертається за допомогою тоді, коли вона їй необхідна. Це процес, і для цього потрібен людині ресурс. Часто той, хто в кризовій ситуації, в шоковій ситуації, в період гострої втрати, часто ми не можемо цього робити. О, тобі потрібно до психолога, і ця фраза звучить як щось зневажливе. Чому таке ставлення і як його змінювати? Це просто стереотип людей, які і фраза людей, які ніколи в психолога-психотерапевта не були, або були, але не потрапили до фахівця хорошого і отримали негативний досвід, складний досвід, поранилися ще більше. Або там розпочали психотерапію, не завершили її. Як на мене, складність просто в тому, що люди не приходять. І я дуже радію, коли люди з втратою можуть приходити. Це дуже круто. Тому що людина не одна, а там дуже багато складнощів. Ви знаєте, я сама не могла піти до психотерапевта. Вона змогла сама мене покликати, коли я була в період гострої втрати. Це мені дало опору. Тоді і дає опору зараз, коли я працюю з людьми з втратою, тому що коли довго буває таке, що їх немає на зв'язку, я можу написати, запитати, як ти? І вони тоді наче так як прокидаються. Ой, а це ж є ти, я ж, а мені ж треба до тебе.
Які поради дасте тим, хто зіткнувся із втратою, з горем? Що, можливо, варто говорити, що не варто? Якісь такі ключові фрази? От кілька порад від вас, будь ласка. Сказати про те, щоб дозволяли їм плакати, сумувати, горювати, бути наодинці і лити сльози стільки, скільки їм буде хотітися, не зупиняти цього і не обезцінювати. І не просити припинити, швидше забути, просто давати час, бо ми часто не вміємо терпіти чиїсь сльози, не вміємо терпіти сум. А для того, щоб вони минулися, і для того, щоб відбувалися якісь трансформації всередині, і приходило більше життя, а не більше втрати. Тобто, що таке втрата? Вона навалюється і заповнює все. І потрібно робити щось таке, щоб у втрату приходило більше життя, повертати себе до нього. Для цього потрібен час, поки людина почне повертатися. Радіти, посміхатися, танцювати, співати, займатися спортом, ходити на прогулянки, мати більше якихось соціальних контактів, комунікацій. Втрату потрібно пережити, щоб ці ресурси прийшли. Тому підтримувати, так, але підтримувати таким способом, щоб просто обіймати, гладити, мовчати. Ну, іноді ми можемо говорити слова, які ми будемо тільки ранити, тому краще мовчати, бути поряд. Дякую вам, пані Світлано. Дякую.